співався навколо. А що таке канікули? Канікули у школі. А що таке канікули? Це літні дні барвисті, коли нам... Це час, коли нам ніколи гачак на мить присісти. Це час у річці хльопатись, підмажувати спінки, зранку в лузі слухати тонку струнку бджолинку. Це час, коли за друзями ми скучимо, як ніколи. І нам страшенно хочеться скоріше знов до школи. Наступило літо, чарівна і радісна пора. Проміням сонечка зігріє, це ж відпочинок, пісня, гра. У дітей канікули веселі, та скільки планів та надій. І вже не всидиш сам в оселі, летиш на вулицю мощі. Та спека там несамовита, та є фонтан або ріка. І бавляться в водичці діти, бо манить всіх вода стрімка. А літо й справді диво дивне, там грози і веселка є. Улітку тепло і красиво, стежками казочка снує. Здравствуй, червень, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Коло сниці в полі жито, загорає дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться, ой, які хороші дні. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і розкочив ніжний носик, і маленькі ніжки босі. Серпнем сонце все залито, дас густує справжнє літо. Кольором рте яскраво, запашне смішне і цікаво. Мама літочку радіє, літо всіх малят укоріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Останній дзвоник, закінчився рік, і діти підросли за стільки часу, і загубили тим урокам лік. До старшого тепер підуть вже класу. Попереду канікули усіх, забави літні, ігри та розваги, і буде скрізь звучати юний сміх, і будуть ігри брати перевагу над книжкою. Це так завжди було, бо це канікули і це пора чудова. Розваги, річка, поле, ліс, тепло. І це дитинство, це пора казкова. Здорові будьте і щасливі всі. Змістовно, діти, відпочивайте і бігайте босоніж по росі. Але про книгу теж не забувайте. Ні, книгу не забудемо, Біблію читати будемо. Також на ранковий час дитячих читання у нас влітку. Ми влітку Бога теж шукаємо, ми молимось, читаємо. Хіба Ісус на літній час на турботу забував про нас? З Богом хочемо ми дружити і духовно плідно жити. Батька з небесним забуваємо, йому подяку всім складаємо. Амінь. Слава Божому!